Січень 2018-го, квітень 2018-го, травень 2018-го, вересень 2018-го, жовтень 2018-го та грудень 2018-го. Візити президента Петра Порошенка на Львівщину у рік жовтої собаки були частими. Так, лише за останні 4 місяці гарант тричі навідувався до нашої області, коли відкривав букфорум. Думаю, що символічним є саме місце проведення форуму видавців, але вже українське книговидання почалося саме тут. Інспектував будівництво гуртожитків для військовослужбовців. І вони тут приймають їжу не в кімнаті. Та вітав просвітян. З просвітянами поєднали себе видатні українці. Іван Франко, Леся Українка, Микола Лисенко. У виступах президент на слова щедрий, тож традиційно говорив не тільки на тему офіційних візитів. Так, з нагоди 150-річчя товариства «Просвіта» на головній театральній сцені міста гарант згадав про все. Декомунізацію, мовні квоти на радіо і телебачення, армію та кіноіндустрію. Ну і куди ж без церкви? І рішення про надання автокефалії Православній Церкві України ухвалив Томос, грамоту, яка це підтверджує, написано, об'єднуючий собор призначений. І зараз колосальна відповідальність лягає на ієрархів церков. Бо держава, я як президент, свою справу зробив. Не забув Петро Порошенко і про НАТО. Геть від Москви. Це є моя пропозиція, яка внесена до Верховної Ради і закріплення курсу до Європейського Союзу і НАТО в Конституції України. Експерти переконані, такі візити – передвиборчий піар. Це однозначно візити для політичного піару. І ціль цих візитів – це як вибори в ОТГ, зокрема, і візити, конкретно географія візитів про це говорить, і президентські вибори. Напевно, що Порошенко розглядає Львівщину як один з ключів до перемоги на президентських виборів, враховуючи і електоральну активність власне Львівщини, і те, що вона є джерелом багатьох загальноукраїнських політичних трендів. У грудні громадянська мережа «Опора» назвала Петра Порошенка одним із лідерів дочасної агітації серед кандидатів, які змагатимуться за президентське крісло. Олег Галій, Іван Мазуренко та Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.